Вітаю, ви на каналі TVI. Це окрема думка. Наш гість сьогодні Лариса Івшина. Ми запросили головного редактора надзвичайно відомого і поважного видання газети «День» для того, щоб обговорити власне останні події, які відбуваються в самому серці Європи, в українській столиці, в Києві. І коли цей впливовий часопис ми дивимося «День», то ясна річ, що всім нам зрозуміло, сьогодні йдеться вже не про зовнішньополітичний курс України, а, власне, про місце нашої держави в світі. Як ви сприймаєте все, що відбувається? Як більшість колег, ви радикально налаштовані чи помірковано? Бачите, газета «День» з 97-го року, газета, яка вважалася і проєктантом громадянського суспільства. Так. Тому я не можу не бути задоволена з того, що громадянське суспільство в Україні відбулося, є. Відбулося. Так. Але я не тільки прописую собі винятково ці заслуги по створенню громадянського суспільства. Кожна влада багато зробила для того, щоб незадоволені люди почали думати, чому в нас так. І зрештою, не один Віктор Янукович винний сьогоднішній кризі. Я абсолютно переконана, що в нас за 20 років накопичилися такі алгієві конюшні, які на кожному етапі треба було розгрібати, і цього не було зроблено. І тому, звичайно, ситуація, коли три президенти попередні приходять до четвертого і щось йому радять, вона з одного боку ніби гарна, але з іншого вона трагікомічна. І найменше тяжких слідів за собою залишив Леонід Кравчук. Тому він говорив найбільше, слова його були переконливі, і він, в принципі, був правий. Він був 2 роки. Крім проблем, він за собою залишив 3 крупні досягнення. Так. Біловежська пуща, так. Референдум, заборона комуністичної партії. 10 років другого президента створили кланову олігархічну систему. Бачите, а хоча насправді саме Леонід Данілович каже, що він врятував цілісність України. Яким чином? Ну, власне, Україна є тією Україною, яку ми звикли бачити. Ну, от ми бачимо зараз, що ця система прийшла до гострої кризи. Так. Тобто про цілісність, я пригадую, коли Євген Марчук викинув Мішкова з Криму, це я пам'ятаю, це була цілісність. Так. А багато людей в адміністрації Кучми допомагали Мішкову. Тобто це треба глибше аналізувати. Хоча у Кучми були теж свої досягнення. Так. Ну, сепаратизму ніякого не було. Він був придушений в самому зародку. Так. Але всі процеси, які пішли потім, коли цілі території віддавалися в лізинг, і це все розвивалося в це десятиліття. А я вже говорила, що Віктор Ющенко при всіх своїх прекрасних намірах і пориваннях, він до кланової системи додав лише національний декор. Але збереглися всі ці стосунки всередині влади. Ну от зараз все вичерпалось. І гостра криза впала на голову найменш підготовленої до цього команди. Як із інтелектуальної точки зору, так і з тої точки зору, що, знаєте, я, може, скажу трошки різко, але справді бути крутим на районі – це не означає бути крутим в регіоні. І тому, на жаль, просто недооцінка всіх цих складових, вона привела до того, що народ має всі причини бути незадоволеним всім попереднім життям, але розгрібати Віктора Януковича. Наскільки він до цього готовий, ми побачили в перші дні. Наші заголовки звертають увагу на те, що в команді Віктора Януковича не зрозуміло, чи він у них самодержить, чи він у них заложник, і як бути з тою інформацією, яка навіть не була проаналізована. Що, власне, відбулося, коли побили студентів, які вийшли на Євромайдан за найкращі романтичні цілі. От для мене це була найдорожча публіка, тому що я всі ці роки їздила по університетах, не розраховуючи там на велику підтримку медіасередовища, говорила про ті речі, які я вважаю дуже необхідними. Найперше, про розуміння української історії. Ось без розуміння української історії ми сьогодні безпорадні. Так ось ця публіка була жорстоко розігнана. Вона прийшла ніби підтримати президента, який їде у Відень, в Вільнюс з гаслами євроінтеграції, отримали кийками по голові. Це хтось сказав, хто віддавав наказ. І якщо, наприклад, багато вже про це написали, про інститути смотрящих, да, така собі конструкція в нормальній країні, які є в міністерствах, там, в галузях економіки. Що можна не уявити собі, що і в силових відомствах є двовладдя?
Що, якщо всі були погоджувалися колись, наші премудрі журналісти радісно казали, є така формула, директор парламенту. А вони не вводили тим самим чіп в голови людей, що це нормально. Що крім спікера парламенту, є якийсь ще директор парламенту. Що якісь є тіньові каси. Що, що депутати – це люди, які зробили бізнес на своєму місці сидіння. І ось ця система, в якій брали участь і опозиціонери, і журналісти – вона дала глибоку тріщину. І це ще на фоні того, що у світі загострилася зовсім інша картина боротьби за впливи. Ми бачимо, що в цьому році Путін тріумфально здобув приз за розрегулювання ситуації в Сирії. Власне, він закріпив своє місце в світовій історії. Путіна але, але яка це історія? І чим вона може повернутися для України? Mm-hmm. Ось сьогоднішній ще один заголовок. Путін готується до стрибка. Це якраз дуже цікавий аналіз і російського одного журналіста, і українського. До речі, з яким ви плідно співпрацювали. Я просто пригадую, це був час першого ефіру «Свободи слова» на СІТ-ТВ. Ви працювали разом з Дмитром Кисельовим. Це була фантастична історія загалом. Ви знаєте, мене запросив тоді Віктор Пінчук вести цю програму замість Миколи Княжинського, який пішов кудись в черговий раз. А я на запрошення Дмитра Кисельова побувала в Москві на його великому круглому телевізійному столі. Це було вперше. Ніхто з журналістів доти не брав участі в прямих ефірах там. І ось сюжет. Я там кажу в студії, Росія – большая страна, но не великая. І на той час я думала, а там була публіка, на ніхто не покусав, нічого не сталося, і Дмитро так якось філософськи до цього поставився. І ось на наступний день дзвонить мені Віктор Пінчук і каже, я хочу, щоб ви спробували вести у нас паралельно з газетою програму. Це був дуже цікавий досвід, але як в кожної людини є різні періоди, отой період Дмитра на тому етапі, мені здається, був найкращий в його творчій біографії. Він виглядав тоді помірковано, толерантно і дуже професійно. І я скажу, що дуже багато журналістів ICTV скажуть, що тоді він їх, зокрема, і багато чому вчив в хорошому сенсі цього слова. Тому що тут він хотів виглядати саме таким. Можливо, частина української біографії його, він завжди розповідав душевно, що в нього мама українка. Прізвище Смачна, він це пригадував весь час, і він хизувався цим. І він хотів виглядати, я думаю, що він щиро все вірив, що ми сприймали його за свого, він хотів бути своїм. Очевидно, він багатогранна людина, це була одна з гранів. Але що сталося з майстром? Ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі TVI. Це окрема думка Лариси Ігшина, наш гість сьогодні. Залишайтесь з нами. Повертаємося в студію програми «Окрема думка». Лариса Ігшина, наш гість сьогодні. Ми пригадали роботу в Україні тут російського журналіста Дмитра Кисельова. І нам довелося попрацювати з ним на каналі ICTV. Ми згадуємо ті часи. Насправді, чому так людина, яка, підтримувала тоді незалежність і демократичний нахил України, зараз займає протилежний табір? І, те, що відбувається. Володимир Путін визнав журналістський геній Кисельова, я би сказала, пропагандистський геній Кисельова, який тепер, працював в Україні, а тепер всі свої знання про Україну використав проти, України. Як пояснити цей феномен, тим більше, що, тепер покращувати імідж Росії, як стверджує часопис Лариси, який, вона очолює, буде саме Кисельов, така нагорода від Путіна Дмитру Кисельову за те, що... Перш за все, структура, яка створена на базі РІА Новості, яку вважали в Росії хоч і державною, але дуже об'єктивною професійною структурою з багатьма проектами, означає, що Володимиру Путіну потрібні нові інструменти. І цей інструмент, як аналізується, зокрема, російські журналісти, нагадує швидше колишній
ідеологічну зброю. Так, колишній Комінтерн. Але це вже був інструмент світового впливу, не лише України. Україна виглядає зараз як зброєю проти Європи, за яку змагаються. І я, чесно кажучи, не завжди поділяю думку, що Росія хоче в цій ситуації Україну приєднати. Вже цей час минув розмов про братні народи, все це вже в минулому. Зараз це глибока, гостра і нечесна конкуренція, недоброчесна конкуренція. Росія сама давно хоче бути Європою, над Європою і над Україною. І, до речі, співпрацює з Європою набагато плідніше, ніж ефективніше, бо вони заморозили багато своїх інституцій, які заважали би Путіну встановлювати спеціальними такими політичними і напівполітичними операціями, це домінування, це будівництво газопроводів, це проникнення в Європу на різних рівнях. Наш експерт, дуже відомий Лілія Шевцова, колись написала таку велику ґрунтовну статтю про те, що Росія стала найбільшим поставником політичної корупції в Європу. І, звичайно, дуже багато рішень, за які ми там колотимося несамовито, а Росія досягає в інший спосіб. І тому дуже багато аналітиків і російських журналістів зараз кажуть, 17 грудня наш президент має зустрітися з Путіним, і домовленості, які можуть бути досягнуті, вони, по-перше, точно ми не знаємо їх перелік, друге, що наш президент буде дуже в ослабленому стані. І не тільки тому, що команда якось не так працює, а ось парадоксально, Євромайдан виступає за кращі перспективи негайно чи потім в Європі, але ослаблює сьогодні тактично позиції нинішнього президента. Як би ми до нього не ставились? Правда, вони зробили дуже багато помилок, їхні результати ще попереду їх чекають. Але на сьогодні ситуація така. І тому тут, співчуваючи всім, треба бути раціональними і думати, коли зупинитися в тиску, щоб якимось дивним способом не допомогти своїм конкурентам. Це є очевидна історія. І коли люди захоплюються боротьбою, хтось має вказувати горизонт. Хтось має бути тим вартовим на вежі, який сказати, друзі, ви бачите тут, а небезпека далі. Так. Ви припускаєте, що ці, скажімо, от нашому російському колезі Дмитру Кисельову цей горизонт вказують люди з Кремля, власне, в тому, як поводити себе. Йому можуть вказувати, і він може їм вказувати, тому що так чи інакше є вже величезний досвід попередніх періодів радянського часу. Є люди, які ще можуть владі підказати. А от мені ця ситуація, яка насправді виникла в Україні, тому що ми можемо говорити не лише про Кисельова, а й про решту його російських колег, які досить успішно працюють тут. Я виключаю таку можливість, щоб, скажімо, наші експерти, наші журналісти були такі відомі та в Росії і такі, скажімо, популярні, як навпаки, та тут в російські журналісти в Україні. Як пояснити цей парадокс? Тому що навряд чи наші, я знаю, що Портніков, і ви, напевне, знаєте, Портніков дуже багато працював в Росії, однак він, ми не могли говорити про те, що Портніков міг очолити якусь інформаційну агенцію, чи якийсь канал, чи бути головним редактором, скажімо, головного політичного шоу. А в Україні це можливо. Як думаєте, чому? Ну, в Росії дуже багато саме вихідців з України мають дуже сильні позиції. Що в урядах... В уряді також, так. Але всі люди, які повинні були сказати, ми не політичні українці. То вони не на стороні українських якихось проблем. А Україна через свою певну анархічність, вона доволі серйозний магніт для всякого типу заробітків. І тому, а тим більше, що українські багаті люди, вони сформовані в такому тренді, що в Україні свого сильного, якісного, класного не може бути за визначенням. І тому вони переплатять 4 рази, так як, знаєте, були жарти 90-х, тебе там годинник за 5 тисяч, як ти міг так там... Лахануться, да, там он за 50 є. Тут приблизно на медійному ринку було те ж саме. І саме тому, що вони не відчували Україну, вони її не знали. І, можливо, тільки тепер, завдяки, зокрема, і подіям на Євромайдані, вони роздивляться в своєму народі аристократичне те, що треба поважати.
хоча б якось. Цей народ заявив про те, що він має дуже високу душу, що він за цінності, що він хоче іншого життя. Як до цього добратися – складна історія. Це не означає, що сьогодні там стоять, і завтра щось може бути набагато краще. Але стандарт отак високо. Я думаю, що насправді за часів існування Європейського Союзу ніколи ні не бачили європейські політики такого емоційного, не переживали емоційного потрясіння, коли бачили цей величезний стяг Євросоюзу, який несли мільйони. Вони бояться, я думаю, цього. Українців, так. Ну і насправді такого визнання та європейських цінностей навряд чи було помітно десь. Я переконана в тому, що з одного одна частина європейців милується тим, тому що як Оксана Пахльовська колись написала, вона нашій газеті «Європа», дивлячись на наші майдани, вона пізнає себе молоду. Вона пізнає ту Польщу, яка 150 років тому там трагічному польському повстанні боролася за свою ідентичність і за своє майбутнє в Європі. Їй це дорого, вона пам'ятає. А інша частина євробюрократів просто боїться. Вони вже давно просто живуть іншими цінностями. І тут з'явилася молода пасіонарна Україна, яка просто хоче від неї, від цієї Європи взаємності, а Європа думає, чи можу їй це зараз дати. І ховається вже в футляр. І чим це може обернутися для всіх нас? Ми поговоримо одразу після реклами на каналі ТВ. Залишайтесь з нами. Лариса Євшина, наш гість сьогодні. Це «Окрема думка». В окремій думці Лариса Івшина, про останні події ми говоримо, і, власне, все, що відбулося за ці останні кілька днів в Україні. Це таке визнання європейських традицій, європейських цінностей. Чим це все може обернутися для нас? Тим більше, що дуже довго розхитували цей європейський майдан, не виходили українці, ані під час акції «Повстань Україно», кілька варіантів, сценаріїв було, жодний не спрацював. І аж раптом з'явився Євромайдан. В чому трагедія і успіх цього проєкту, як думаєте? Ну, найперше, я думаю, що прекрасна реакція українців на саме в тому, що тут дуже мало проєкту і сценарію. Так. Тут все-таки був абсолютно щирий поклик. Поклик багатьох людей. І я не з тих людей, які так швидко запалюються, але тим не менше, я вважала абсолютно принциповим для себе прийти до молоді на Євромайдан. І після того, коли відбулося це побиття, взагалі дуже багато людей, які не схильні до масових акцій, вийшли, і це був майже мільйон. А цим це і вразило світ, тому що це все-таки похід за цінностями. А наскільки далі можна говорити, що це успішно може бути здійснено, хоч в якомусь варіанті? Опозиція, звісно, теж почуває себе з одного боку ніби іменинником на цьому святі, а з іншого видно, що у народу дуже багато питань до опозиції. Саме тому попередні всі повстання не виходило, що це було повстання між басейном і революцією. Так не буває. Тобто щирість, переконаність в тому, що ваша кредитна історія вам дозволяє претендувати в умах людей на місце краще, ніж нинішня команда, а не за принципом, аби інші хоч і гірші там. Тому тут є великий простір, якщо лідери сьогоднішнього громадянського спротиву заявлять себе і покажуть, що їм можна довіряти, я думаю, що на майбутнє, можливо, не на цих виборах, виросте абсолютно інша українська команда. Бо поки що все-таки і опозиція, і влада – це два рукави одного того самого олігархічного утворення. Костюма, який, на жаль, не обнадіює. Хоча я не радикальна в цьому, бо попередньо я навіть говорила, що той з олігархів, який зараз може очолити, наважитися антиолігархічну трансформацію, не буду говорити революцію, може бути героєм свого часу. Тому що вони самі зрозуміли, ну навіть ті, що повиводили активи, вони всі зрозуміли, що справа приходить до певного драматичного розв'язання. І щоб не перетворити, от зняли дідушку Леніна. Але помста його може бути дуже інтриганською. Саме тому, що є вчення про переростання революції. Так само це було з буржуазною 17-му. Якщо не будуть виконані сьогодні вимоги, радикальні настрої людей, так як пасту в тюбок назад не запхаєш, треба негайно, ну, багато хто каже, технічний уряд, реанімаційну бригаду для економіки викликати. І все шукають тут рятівника, але сподіваються, що він їм помаже лоба Зеленко і все пройде. Ні.
Тут треба просто набір дуже серйозних засобів, але і перемови з всередині опозиції влади з під контролем громадськості, якщо вдасться раптом, хоча я не знаю, хто це може на себе взяти. І чесне висвітлення в медіа всіх точок зору, не замовчування найбільш важливих, тому що робота в тусовках привчила бути за сильного, за свого, а зовсім не за правду і не за об'єктивний погляд. А от, до речі, і власне люди, які зібралися на Майдані, ви ж знаєте, що там дуже невелика кількість тих, які все ще читають газети, та? Ну, напевно, що є інші зараз джерела інформації, однак наскільки ці люди готові аналізувати все, не діяти за якимось покликом, та, якимось душевним романтичним поривом, а саме аналізувати все, що відбувається? Ну, бачите, можна не вимагати цього від мільйонів зразу, але все одно в кожній страті, в кожній групі є люди мислячі, які можуть задовольнятися не лише Твіттером. Угу. Це абсолютно такий інформаційний Макдональдс, який... Вибачте, Твіттер і Макдональдс, але в будь-якому разі це не дає всього об'єму інформації. Повинна бути серйозна аналітика у людей, принаймні, які претендують на політику. Це не може бути методом тику. Угу. Слава Богу, ми вже бачимо, що це у влади відбувається. Я не знаю, читають вони соціологів. Що відбувається в суспільстві? Я не можу собі уявити, щоб вони серйозно працювали соціологією, тому що я завжди казала нашим журналістам, звертайтеся до серйозних соціологів. Виборі тем, орієнтуйтеся на те, що важливо для того в суспільстві. І поки цього немає, ми справді побачимо деградацію державної машини багато років. Один момент це все не зміниться. Але якщо не міняти зараз поступово, то стихія, як вчить нас наша драматична історія, маючи добрі наміри, може абсолютно до іншого прийти. Ось, наприклад, 20 століття і його початок. Було дуже багато піднесення, було дуже багато полум'яних лідерів. Деякі з них навіть були з досвідом воєначальників. Але українська історія вчить, що це може драматично закінчитися, якщо не враховувати, що відбувається навколо нас, що відбувається на дальніх горизонтах, і не слухати розумних людей. Нас їх постійно виштовхують, що з політики, щоб не заважали, не відтіняли доблесті сьогоднішніх, але приходить драматичний час, коли якщо їх навіть і тоді не послухати, не хочу малювати сценаріїв, бо в мене вони вже відомі, та, ми з історії знаємо дуже багато таких сценаріїв. А все ж таки, криза, яка, ну, на жаль, заглиблюється і додається зараз парламентська криза, не відбувається переформатування політичних сил в парламенті, хоча парламент міг би зіграти зараз чи не першу скрипку. Ну, мені здається, що Володимир Макеєнко в сьогоднішньому дні, він абсолютно правий, коли каже, що негайно потрібне засідання парламенту. Його поки що не чують, тому що, знову, таки багато опозиціонерів розгорячені успіхом, який не зовсім і їм належить, і величезною кількістю людей, яка за гідність свою стоїть. Але тим не менше, треба виробляти оцей раціональний порядок денний, думати, де тиснути на Януковича, де негайно президент повинен відсторонити людей, які мають бути покарані, зробити жести. Навіть якщо мова йде про прем'єр-міністра. Чесно кажучи, я не бачу драми. Я на місці Миколи Яновича взагалі думаю, що чого він має зараз все це терпіти. Хай прийде хтось, потім люди порівняють і скажуть, не такий то був поганий дідуся Зіров, як вони його обзивають. Та? Тобто все це має бути не так трагедійно, ніби життя після прем'єрського крісла немає. Ну, бачите, напевно, що Микола Янович так не думає. Ну, я би вважала, до речі, про секретар Миколи Яновича, мій однокурсник, так. Віталій Лук'яненко. І, але це питання, наскільки дослухаються порад і зараз? Я думаю, що вони знаходяться в якійсь іншій парадигмі. Хоч я розумію, що ця комунікація повинна бути природньою, доступною. Немає життя після прем'єрського крісла? Є. Як довго? Я знаю одного прем'єра, якого життя після прем'єрського крісла чудове, нормальне. І це правда. І це нормальне. Як думаєте, за вашим досвідом, за вашою професійною інтуїцією, ця криза, наскільки може поглиблюватися тут в Україні? Якщо є дуже багато зацікавлених дестабілізації, які мають уявлення про те, що бонус буде для них негайно прекрасний, і то я могла би їх розчарувати, бо я думаю, що запущена спіраль, вона буде направлена і потім проти них. Тобто зараз треба робити кроки на зустріч і на владу тиснути, і поставити планку вимог, але водночас
бути в переговорному процесі. Воля і розум – те, що зараз знадобилося би і владі і опозиції. Це була окрема думка. Лариса Івшина, головний редактор газети «День», у нас сьогодні була у гостях. Ми зустрінемось в цій студії завтра, ті же порі. А інформаційний марафон на телеканалі ТВ триває. Ми дякуємо вам за довіру до нашого каналу. На все добре. Дякую. Дякую вам. Ну, я думаю, що в нас було тем набагато...